Полудень вихідного дня. На площі Запорізькій карета швидкої допомоги, поліцейські та громадські активісти. З хвилини на хвилину вони вирушать головними автошляхами міста. Організатор акції Кирило каже, останнім часом водії все менше звертають увагу на автомобілі з проблисковими маячками. Я вирішив зібрати людей, організувати таке мероприятие, як акція «Уступи дорогу скорой». Суть проведення даної акції, щоб повисити сознательність наших водителів в місті Запорожжя, сознательность в соблюдении правил дорожного движения, конкретно третьего пункта правил дорожного движения, в котором сказано, что у автомобилей со включенными специальными сигналами есть преимущество в движении. За планами карета швидкої їхатиме з увімкнутими спеціальними сигналами до центрального автовокзалу через увесь проспект Соборний. До карети швидкої сідаємо і ми. Спочатку водії поступаються. Але вже на перекресті бульвару Центрального з проспектом Соборним зустрічаємо неуважних пішоходів. Водій швидкої Данило вже багато років за кермом. Говорить, якби пішоходи були більш уважними, а водії весь час поступалися на дорозі, то врятованих життів було би більше. Дуже багато нервно відносяться, переходя, їм зелений світ. Вони вважають, що вони праві. Вони нас не слышать. Були случаї, коли ругались з нами так на перекрестках. Наша задача – довести больного вовремя в больницу, оказати йому допомогу. Ми поступаємо мені, приходиться пропускати. Далі водії знову поступаються. Медики навіть здивовані. Проте тільки но дістаємо з центрального автовокзалу, фіксуємо перше грубе порушення. Маршрутне таксі «Мерседес Спринтер» заблокувало виїзд автомобілів на іншу смугу, тож ті, у свою чергу, не змогли звільнити проїзд для швидкої. Патрульна поліція зупиняє маршрутне таксі, водій обурюється. Правильні путі свободні, правий ряд свободний. Смотрите ще раз внимательно. Ну. Так він буде з крайнього правого поворачувати передачу. Не задумувались? На трамвайних путях практично стоїть. Ну, чому? Сигналом може проїхати по трамвайним путям. Активісти разом із поліцейськими пояснюють водію, що там був знак – поворот наліво. Якби швидка виїхала на трамвайній колії, могла б статись ДТП, кажуть активісти та представники поліції. Он должен принять вправо, освободить проезжую часть, потом освобождать проезжую часть грузовое транспортное средство, и тогда скорая проезжает беспрепятственно. Сейчас водители ведут спор, а могли они, не могли, не пропустить. Кто должен ехать был по рельсам, там знак 5-16, который запрещает. По направлению движения, я имею право двигаться по трамвайному пути, по направлению движения трамвая. Почему скорая не имеет права? Она стоит, тупо сигналит это. Это был специальный развод. На водія склали протокол. Він має сплатити штраф у розмірі 510 гривень. Тим часом пересідаємо у патрульну машину. Їдемо вже другорядними дорогами. На вулиці Святого Миколая порушень не фіксуємо. Але вже на перехресті Фортечної та проспекту Соборного маршрутка знову не пропускає карету швидкої. Патрульні пояснюють водієві маршрутного таксі, чому його зупинили. Транспортне средство було проїжджало перекрест, включено спецсигналом, включено проблисковими маячками. Я услышал проблисков, ну, слышал сирену, когда выехал на перекресток, я увидел ее. Вы приостановились, а потом дальше проехали. Мы можем увидеть видеофиксацию. По сторонам где-то. Мы можем увидеть видеофиксацию. Учасники акції проїхались вулицями Незалежної України та Михайла Гончаренка. На останнє зупинили БМВ. Жінка, яка перебувала за кермом авто, не пропустила швидку і одразу сплатила 500 гривень штрафу. І ще один порушник на бульварі Шевченка, знову водій маршрутного таксі, запевняв, що швидка нібито невчасно вимкнула сигнал. Його теж оштрафовано. Було винесено ряд постанов. Розмір штрафу склав 510 гривень. Водіям було запропоновано уважніше стежити за дорожньою обстановкою. Водій швидкої каже, цього разу більшість водіїв були ввічливими, але закликає всіх учасників дорожнього руху бути більш уважними на дорозі. Сьогодні пропускали гораздо більше, ніж в звичайних наших сменах. Сьогодні город розгружений, водителі більш уважні, поток трафік менше, але, тим не менше, прецеденти були. Моє глибоке убеждення – Європа повинна починатися з нас самих. В Європі вважають цінність життя. Я хотів би попросити всіх водіїв, щоб вони були максимально, предельно осторожні.